Здравствуйте! Сьогодні наша зустріч в рамках відеолекцій, які ми проводимо в Національному університеті Острозька академія, для того, щоб з'ясувати, що відбувається в нашій інформаційній сфері, в безпековій сфері під час запровадження воєнного стану. І вже сьогодні ми поговоримо з вами про воєнний стан та фейки і першу реакцію соцмереж і медіа на цю ситуацію. Мене звати Сергій Прізвище Штурхецький, я доцент кафедри журналістики Національного університету Острозька академія, і ми з вами зараз спробуємо розібратися, що ж таке фейк. Загалом про фейк ви, напевно, вже десь чули, і зазвичай ми говоримо про фейк як про якусь ситуацію, пов'язану із інформаційною сферою. Хоча, насправді, спочатку фейк, під фейком розумілась звичайна якась підробка, і той, хто з вас носить якусь брендову річ, яку купив на речовому ринку за 40 гривень, чи якийсь інший якийсь бренд за 100 гривень, хто пам'ятає такі кросовки Adibas, Reebok або якісь інші речі, той, напевно, зрозуміє, про що я. Тому що фейк означає підробка або навіть шахрайство. Це давня звичка людей підробляти відомі бренди, дорогі бренди. Але коли ми говоримо про інформаційну сферу, то фейк насамперед це підробка факту. Це або вигадана, або геть неправдива новина, або дещо спотворена. І яка дуже схожа на справжню новину, але яка насправді такою не є. Як ті самі кросовки, які не є брендовими, які розваляться, очевидно, на наступний день після їх купівлі. Отже, фейк зараз дуже часто вживається в інформаційній сфері, і це те, з чим ми маємо дуже часто справу. Фейк використовується в інформаційній війні, і не секрет, що сьогодні, коли відбуваються гібридні війни в світі, інформаційні війни, вони перманентні, вони постійно відбуваються, і немає, напевно, жодної території чи жодного якогось села, міста, селища, де би ця інформаційна війна не велася. Адже всюди, де є медіа, всюди є ось ці інформаційні загрози. Що ж мають собі на меті творці фейку, ті, хто робить ці фейки, створює їх? Це, напевно, різні мотиви, і мені важко щось сказати. Дослідники пробують також виявити ці мотиви, тому що не з усіма вони, науковці, знайомі з тими, хто створював фейки. Але вже зараз дослідники розподіляють такі групи певні. Насамперед, це заробити гроші. Дехто намагається заробити цим гроші, це зрозуміло, тому що видати якусь дешеву підробку за дорогий бренд – це завжди було вигідно. З іншої сторони, може бути просто розважитись. Дуже багато молоді, дуже багато талановитої молоді, талановитих пранкерів, які просто розігрують, які намагаються, можливо, не дуже доречно, можливо, не дуже весело, але розіграти людей. Але чи не основна мета, власне, творців фейку – це посіяти паніку, це викликати хвилювання в суспільстві. І в такому суспільстві, яке налякане, яке перебуває в стані паніці, ним дуже легко керувати. І саме про цей ефект розуміють і знають творці і затівателі, зачинателі інформаційної війни, і тому вони дуже часто використовують фейки саме для посіяння такої паніки, панічних настроїв в суспільстві. Таким суспільством дуже легко потім керувати, дуже легко туди вкидати якісь речі, які би людина в звичайному стані навіть і не сприйняла.
І також мета творців фейку – це поширити або посилити пропаганду, закинути свої ідеї. Як відомо, людина шукає підтримки своїм ідеям серед оточуючої інформації і дуже часто радіє, коли знаходить таку інформацію, яка підтверджує її думку, підтверджує там стереотипи. Наприклад, підтверджує думку, що всі навколо крадуть або всі навколо вас обманюють. І для того, щоб знайти підтвердження цієї тези, достатньо зайти в будь-яку соцмережу, чи включити відомі канали і телеканали, і ви отримаєте абсолютно вичерпну з цього приводу інформацію, підтримку вашим різним фобіям. Отже, в Україні в 10 областях було запроваджено воєнний стан, і вже в той день, і напередодні цього дня розпочалися дуже активно поширюватись фейки. Які основні канали поширення фейків? Це сміттєві так звані сайти, тобто сайти, які не мають певної репутації, але які не дотримуються журналістських стандартів, як дуже часто там не працюють журналісти, дуже часто вся редакція цих сайтів складається з однієї або кількох людей, які просто копіпастять, тобто перекопійовують якісь новини. Це телебачення, окремі телеканали, можливо, з певною метою, можливо, без певної мети, але, скоріш за все, цілеспрямовано ведуть таку редакційну політику. СМС-розсилки, це ми спостерігали вже буквально на цих днях. І також, зрозуміло, що соціальні мережі. Які методи основні для поширення фейків – це експерти. Дуже часто тих експертів, власне, треба було взяти в лапки, тому що це або дуже заангажовані люди, або іноді абсолютно некомпетентні. Що, власне, не заважає некомпетентній людині бути заангажованою, тому що за невелику якусь плату, або навіть за можливість перебувати в телевізорі, людина здатна говорити абсолютно божевільні речі, і потім ці речі транслюються як якась істина. Погодьтеся, 10 раз ми, послухаючи якусь маячню, але послухавши її від різних експертів по різних телеканалах чи з різних соцмереж, ми отримуємо таку інформацію, ми подумаємо, що це, можливо, і правда. Неназвані джерела або чутки. Як правило, оця інформація такого фейкового характеру, вона завжди посилається на щось абсолютно незрозуміле джерела. Кажуть, знають, перевірена інформація, але не вказується звідки. Треба звернути увагу також на сенсаційну або шокову стилістику цих повідомлень. Шок, сенсація, ай-яй-яй, щось сталося, щось, тому що ми ж говорили, що фейк основною своєю метою має налякати, і відповідно треба такі відповідні знайти такі страшні слова чи страшні якісь речі, які би зачепили вас емоційно, і щоб емоція ваша абсолютно закрила ваш розум, і ви більше критично не сприймали інформації. Так само використовуються оброблені в фотошопі, да, або архівні, тобто взяті десь звідкись де-інде фото чи відео, які потім виставляються як доказ тієї чи іншої тези. І, власне, буває так, що ми читаємо тільки заголовки, це теж один із методів поширення фейків, бо в нас немає часу, да, прочитати, що там далі. Більшість людей читає ці заголовки, і в заголовках може йтися зовсім не про те, про що йдеться в самому тексті. І ми, читаючи тільки заголовки, так само, виходить, розповсюджуємо цю інформацію. Ну, неправдиву, фейкову. А всіх нас, всіх запрошую до лабораторії медіаграмотності, це наш проєкт у Фейсбуці, представництво, сторінка і група. Там ми збираємо ці фейки, аналізуємо їх такою спільнотою і намагаємося навчитися інструментів медіаграмотності усіх, хто цього бажає. З вами був я, Сергій Штурхецький, ми знімаємо в Національній університеті Острозька академія і до зустрічі.